27 серпня, час новини на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Вітаю вас. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Ударив по голові пляшкою та почав тягнути в кущі. У Дніпрі невідомий чоловік напав на 15-річну дівчинку. Це сталося, коли вона йшла на пляж. Зловмисника злякали перехожі. З місця події він утік. Мама постраждалої звернулась до поліції. За фактом відкрили два кримінальні провадження та опублікували фоторобот підозрюваного. Після того, як ми розмістили орієнтування щодо можливого підозрюваного, нами були доставлені до відділення поліції близько 15 осіб, яких ми перевіряємо на причетність до цього злочину. Так, дійсно, з одним із них будуть проведені додаткові слідчі дії, однак говорити про його статус як підозрюваного ще зарано. Опікунка під слідством. Бабушкінський районний суд обрав запобіжний захід для жінки, яку підозрюють у знущанні з дитини. Це нічний домашній арешт до 22 жовтня. Нагадаємо, минулої п'ятниці патрульні знайшли 8-річного хлопчика прикутим ланцюгом до дивану. У нього були зав'язані очі, а тіло перемотане скотчем. Про насильство повідомили сусіди. У цей час матері вдома не було. Відомо, що в жінки загалом 4 дитини, 3 з них прийомні. Усіх вилучили з родини та відправили до реабілітаційного центру. У Мечникова борються за життя двох поранених зі сходу. Бійців доправили до лікарні з Мар'їнки в одного осколкове поранення голови. Іншому частина снаряда потрапила в живіт. Обидва чоловіки в тяжкому стані, їх вже прооперували. Нині вони на штучній вентиляції легенів. Вони з допомогою препаратів підтримують давлення, серцебиєння, всі життєві функції. І сказати, що буде завтра, дуже складно. Зараз найголовніша задача, щоб вони вижили, щоб не почалися з'явлення перитонита, а потім вже ми будемо далі планувати операції, які дозволять їм функціонально обновитися. Згоріла церква в Інгулецькому районі Кривого Рогу. У 4-й ранку зайнявся храм. Пожежні 3 години гасили вогонь, проте врятувати будівлю не вдалося. Дерев'яна церква, закладена у 2014 році, згоріла вщент. У середині на момент загоряння нікого не було. У Марганці вже добу гасять полігон зі сміттям. 1800 квадратних метрів звалища тліють з неділі. На місці працюють 6 пожежних бригад. Повідомляють, вогонь перекинувся на смітник із сухого поля. Там вигоріло 4 гектари трави. Рятувальники попереджають, у Дніпрі та області до 2 вересня оголошено найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. Автотроща на вулиці Богдана Хмельницького у Дніпрі. Там зіткнулись 3 машини. Водій червоного Рено зупинився перед поворотом. Саме тоді в нього в'їхав білий автомобіль тієї ж марки. Некерована автівка вилетіла на зустрічну смугу і врізалась у 3-тє авто – «Волгу». В аварії постраждали водій червоного Рено та дитина, яка перебувала в салоні. Хлопчика ушпиталили, у нього травмована нога. Чоловік від медичної допомоги відмовився. Убивства, грабежі, бійки, ДТП та п'яні за кермом. Святкові вихідні виявились плідними для поліцейських Дніпропетровщини. 4 вбивства, понад 80 випадків керування машиною на підпитку. Правоохоронці повідомили, усі злочини викрили гарячим слідом. Так, дівчина-поліцейський у Дніпрі схопила чоловіка, який вирвав сумку в перехожої. Це було перше її чергування. Вона наздогнала грабіжника та тримала, поки не прибула підмога. Наздогнала вона цього ймовірно причетного грабіжника до цієї події, власне, зупинила і відразу викликала допомогу, поки тримала цю людину. І насправді вдалося затримати вже раніше засудженого чоловіка. Тобто такий героїчний трошки так вчинок від дівчини, яка вперше, в принципі, вийшла на охорону громадського порядку. Відзвітували про свою роботу рятувальники області. Так, минулого тижня на Дніпропетровщині сталося 312 пожеж. Також працівники надзвичайної служби виїжджали на хибні виклики змінування та рятували потопельників.
Під час пожеж за тиждень загинуло 2 особи, 2 особи постраждали та були госпіталізовані, і 1 особа була врятована. Протягом тижня знешкоджено 26 одиниць застарілих вибухонебезпечних предметів. Також відпрацьовано 110 об'єктів, які надходили повідомлення про замінування спільно з Національною поліцією. 3 випадки нещасних загибелі людей на воді, 3 випадки. Загинула 1 особа, врятовано з них 2 особи. Без хліба та медичної допомоги жителі вулиці Братської, що в Діївці, скаржаться на погану дорогу. Мовляв, через неремонтований автошлях до них не доїжджають ані машини з харчами, ані таксі, ані швидка, ані ритуальна служба. Люди запевняють, понад рік писали до міської ради, але марно. У темі розбиралась Євгенія Москалець. Это мой внук решил покататься на дороге. Проехал 3-4 двора, и видите, что у нас осталось. Людмила Григорівна показує, на що перетворилася новенька дитяча іграшка. Жінка каже, мешкає на Братській 16 рік, і жодного разу дорогу ніхто не ремонтував. Тепер автошлях – це груда каміння, тому й водії їхати відмовляються. Рядышком у нас магазин. Но продукты очень редко завозят, потому что водители не хотят свои машины бить по нашей дороге. Скорая помощь с трудом добирается, когда вообще не добирается. Врачи приходят пеши, если очень сознательные и такие добросовестные люди. Важко и мамам с немовлятами, бо на візку не проїхати, а до найближчого магазину та поліклініки близько півгодини пішки з дитиною на руках, розповідає Людмила. Нам только 1,2 месяца, а у нас уже 3-я коляска. Колеса не едут, они просто отпадают. Я не знаю, ребенку какую коляску покупать, чтобы колеса были как в танке. Люди кажуть, упродовж року скаржилися до міських чиновників та весь цей час отримували відписки. По поводу дороги по улице Братской невозможно ее отремонтировать или положить асфальт. Сильно большой подъем или крутой подъем. Это отписка своего рода. Параллельно улице идет Андрейченко, сделано на совесть аж до Таранского. Деталі надіслали запит до міської ради щодо ремонту дороги на вулиці Братській. На момент виходу сюжету відповіді немає. Юрист Михайло Яценко каже, людям потрібно отримати оцінку від фахівців, аварійна ця дорога чи ні. Якщо через міську раду експертизу проводити відмовляться, тоді робити її власним коштом, а потім звертатися до суду. Суді, ну, де буде документ, що ось дорога, вона власник і Дніпропетровська міська рада, ну, територіальна громада в особі міської ради, ось документ, що вона не відповідає, ось її відрізок, тому ми просимо в суді зобов'язати, визнати міську раду як бездіяльність щодо утримання цієї ділянки і зобов'язати виконати ремонтні роботи. Така ж ситуація була на вулиці Гідропарковій. Кілька років активісти вимагали її ремонту. І тільки навесні 2019-го комунальники взялись прокладати новий асфальт. Євгенія Москалець, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Деталі. Гречка та курятина подорожчала у Дніпрі за останній тиждень. Додала в ціні й свинина. Кілограм у середньому коштує 124 гривні. Трохи подешевшала олія, яйця та макарони. Не змінилась вартість хліба, молока та цукру. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Моздніпр». Експерти заспокоюють, хвилюватись через цінові коливання не варто. Дорожчають ті продукти, що впали у вартості напередодні і навпаки. А ціни на картоплю цього літа кусаються. За кілограм просять 16 гривень. У порівнянні з минулим роком вартість виросла втричі. У чому причина, дізнавалась Юлія Звягінцева. У торбинці пані Ніни лише цибуля та цитрусові. Жінка каже, з нинішніми цінами овочі на салат майже не купує. А ось від картоплі й зовсім довелося відмовитися. Звісно, дуже дорого. На наші зарплати, пенсії, взагалі, це нереально. Ціна в 3 рази, в 4 рази змінилася. Звісно, це не годиться. Всіх переведемо на вермішель, на рожки. Що буде дешевле, так і будемо. А ось Настя каже, картопля хоч і дорога, та без неї не обходяться, адже родина чимала. Суп, борщ, як би і на второе теж, толчонка, і жарена. На неділю кілограм 20. Смачної вечері без картоплі не уявляє пан Анатолій. Вже планує закупи на зиму, та поки каже, дорого. Картошка – це ж наш основний продукт. Сало, картошка. Як вже почнеться оптова поставка, ось так, як, от, приміром, лук в мішках, тоді будемо дивитися, будемо купляти.
Чому в серпні ціни виросли, люди лише здогадуються. У мене дочка живе в селі, тому... Хто син це? То у них. Вони пробували копати, мало картошки. На Западній все позалівало, проблема з картошкою. Все вимило. А у нас, от в нашій області Дніпропетровській, все погоріло. Практично таких на полях дощів два за рік було. Ну, це, опять же, ливень, а її треба поливати. І тому от викопали маленьку-маленьку, взагалі мілкота йде, або прямо там же внутрі спечена в землі. Спеціалісти кажуть, щороку в Україні вирощують близько 20 мільйонів тонн картоплі. Та цього літа проблеми з врожаєм є в усіх регіонах країни. Фіксувалася затяжна прохолодна весна. Багато площ картоплі були пересаджені через те, що вони просто не витягнули на врожай. Коли картоплі пересаджують в травні місяці, очікувати, що ви зберете все ж таки якісний врожай, це вже дуже ризиковано. Тим паче, що вам потрібні ідеальні тоді погодні умови, а яких не було. В нас весна перейшла в літо, була засуха. За прогнозами спеціалістів, такі високі ціни триматимуться недовго. Зниження вартості очікують вже всередині вересня. Юлія Звягінцева, Євген Лоподняченко та Віталій Правдюк. Деталі. Без щеплень на заняття ЗАСІ у Дніпрі дитину не пустять до школи чи садочка, якщо їй не зробили необхідні уколи. При цьому йдеться тільки про відвідування закладу. Доки вакцинацію учневі не зроблять, батьки можуть обрати іншу форму навчання. Це і домашнє навчання, і дистанційне навчання, екстернат, люба форма. Сьогодні це предоставляється закладами освіти. Тому що керівники закладів освіти, вони ж теж несуть відповідальність за епідемічне благополуччя дітей. Щеплення проти кору, дифтерії, правця, краснухи, епідемічного паротиту, туберкульозу віднесені до обов'язкових щеплень в Україні, внесені до закону України про захист населення від інфекційних хвороб та закон України про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя. Аби зробити щеплення дитині, слід звернутися до сімейного лікаря. В обладміністрації наголошують, усі амбулаторії Дніпропетровщини мають вакцини від усіх небезпечних інфекцій. І це всі новини у випуску. Наступне о 18:30. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на гарячу лінію деталей, пишіть нам у Viber і Telegram. До зустрічі в ефірі.